Я просто прошу людей, не кидайте нікуди гроші, ні на які рахунки, навіть якщо ви знаєте, що вони правдиві, тому що це може закінчитися катастрофою. Це не моя сторінка, що це не мої рахунки. Там навіть прізвище чуже, я не знаю, хто ця людина. Я відправила татові цю сторінку в Твіттері. Я думаю, запитаюся, може він реально собі створив сторінку, може збирає на побратима. Він набрав порядка 6-7 кілограмів. Тобто зараз він виглядає набагато краще, ніж виглядав на перших фото. Рука в такому ж стані, тому що йому потрібна операція. Я просто його обняла, без слів це було. Я сказала: тато. Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Будеш знати». Я Олена Берестенко. З нами сьогодні Катерина Діанова, донька звільненого з російського полону нашого захисника і героя Михайла Діанова. Катю, вітаю вас. Вітаю. Наскільки мені відомо, ваша родина зараз зіштовхнулася з такою проблемою, як шахрайство, і деякі люди намагаються все ж таки заробити грошей на імені вашого батька. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Дивіться, ми коли відкрили збір, ми взагалі не розраховували, що він набере такого масштабу, і це була просто ініціатива людей підтримати тата. Коли ми його відкрили, ми поширили наші дані, наші картки, їх було взагалі небагато, там буквально 2 карточки і банка Монобанку. Це все, більше нічого не було, і тим більше це було на наші імена. На моє ім'я і на моєї тьоті Альони Лаврушко. І ми взагалі не знали, що дійде до такого, що почнеться шахрайство. Тобто ми вже закрили збір, тобто зараз взагалі нічого не проводиться, ніяких зборів коштів, ні на які картки, ні на які рахунки, взагалі, ні на яких сайтах. Це, як я знала ще пару днів тому, почали створювати і Twitter-аккаунти, і на якихось сайтах американських почали створювати рахунки на PayPal, почали збирати кошти. Ми нічого не створювали, у нас немає Twitter-аккаунтів, у нас немає ніяких зборів на сайтах чи іноземних, чи наших. Тобто збір завершено. Я просто прошу людей, не кидайте нікуди гроші, ні на які рахунки, навіть якщо ви знаєте, що вони правдиві, тому що це може закінчитися катастрофою. Не збираєте грошей якимось шахраям, і це буде жахливо. А як ви дізналися про створені ці сторінки? Це вам хтось перекинув, чи ви самі якось натрапили? Як ви дізналися, що така вже схема працює, ціла шахрайська? Це мені перекинули люди, в мене є сторінка в Інстаграмі, і я взнала спочатку про першу сторінку в Фейсбуці, що створили сторінку на моє ім'я і збирають там кошти. Я виклала в себе в сторіс в Інстаграм, що це не моя сторінка, що це не мої рахунки, там навіть прізвище чуже, я не знаю, хто ця людина, а друга карточка взагалі не на моє ім'я 100%, хоча там написано, що на моє. Також мені писали інші просто мої підписники і не мої підписники, що створили ще на якихось сайтах, що в Твіттері створили аккаунт на моє ім'я і на мого тата ім'я. Навіть Альони сторінку створили, що це нібито наші рахунки. Я взнавала від них і вже почала писати також в себе в Інстаграмі, поширювати, що це не наші рахунки, що це не ми. Так само в Твіттері писала, що це не наші рахунки. Ви мали про це розмову з батьком? Що він говорить про це? Я відправила татові цю сторінку в Твіттері. Я думаю, запитаюся, може він реально собі створив сторінку, може збирає на побратима. Він сказав, що це не його аккаунт, що він взагалі навіть не вміє користуватися Твіттером. А про іноземні сайти, 100% це не може бути він. І ніхто з нас. Тому що, для чого нам робити збори на іноземних сайтах, коли ми збори закрили? Плюс він мені написав в приватні повідомлення, щоб я поширила цю інформацію, і він сам від себе ще поширить. Угу. Наскільки мені відомо, тато буде їхати на лікування до Сполучених Штатів. Коли це буде? Чи вже є якась дата, або хоча б розуміння того, коли потрібно їхати?
Поки що даних немає, він також сам не знає. Я в нього питалася хоча б місто, він сам цього не знає. Тобто зараз документи всі оформляються і, можливо, до кінця, ну, точно до кінця року. Як він зараз почувається? Чи оговтався він і чи оговталася, власне, вся ваша родина? Він оговтався. Я недавно буквально з ним спілкувалася. Ну, говорить він дуже добре, він бадьорий, він веселий, він займається своїми справами, приходить до нормального життя. Так само і ми не втрачаємо можливість йому подзвонити, написати, хоча б просто з ним поспілкуватися, тому що, рахуйте, 7 місяців взагалі ніякого зв'язку, ні нічого. І ми користуємося нарешті тою можливістю, що ми можемо спокійно з ним спілкуватися. Тобто потихеньку, помаленьку він адаптується вже до нормального життя. Хто був в вашій родині тим головним, знаєте, тією людиною, яка знаходила потрібні слова для того, щоб всіх тримати, якось не опускати руки і підбадьорювати? Це були ви, це була ваша мама, можливо, тітка, про яку ви згадали? Хто був тією людиною, яка тримала всіх емоційно? В нас не було якоїсь такої одної людини, ми всі старались один одного підтримувати, але моїм стержнем це була моя мама. Тобто, коли стався теракт в Оленівці, я зразу ж їй подзвонила, кажу, так-то, в мене вже істерика, в мене сльози, бо я не знаю, чи тато там був чи ні. І саме вона мене в той момент підбадьорила, саме вона дала мені такий пінок, як то кажуть, що з ним все буде нормально, і саме вона мене заспокоювала. А в загальному то ми підтримували один одного як найбільше. Тобто я могла когось підтримати, мене могли підтримати, так само тітка підтримати, так само татова мама підтримати. Тобто це було все взаємно. Як змінилося ваше життя після повернення тата з полону? Ну, змінилося воно не прям кардинально, але трошки є. Почалося, знаєте, оці підписки в Інстаграм, слова. Увага, так? Увага, більша медійність. Так, більша медійність. Я насправді була не готова до такого, тому що це сталося дуже несподівано. Але я просто на це не так звертаю увагу. Мені головне, що тато вдома. І чи була би ця медійність, чи не було би тої медійності, я просто щаслива, що він поруч, що я можу його обняти, що я можу йому просто подзвонити нарешті, з ним поспілкуватися в будь-який момент свого часу, свого життя, і це величезне щастя. А так, то життя просто стало набагато кращим, тому що я вже не переживаю, що з ним щось відбувається страшне, що він десь там в полоні, що взагалі не зрозуміла, що з ним там робиться. В мене просто, знаєте, такий спокій на душі. Чи були у вас миті відчаю настільки, що ви взагалі не вірили, що ви більше побачитесь? Чи все-таки вас така віра в те, що ви зустрінетесь, тримала увесь цей час? Скажу чесно, звичайно, були думки, що це кінець, тому що я також людина, в мене несталеві нерви, були моменти відчаю, особливо в момент Оленівки. Тобто до того я вважала, що він обов'язково повернеться, що це все закінчиться рано чи пізно і він буде вдома. Але після того теракту в мене оцей момент якраз і був цей момент відчаю. А потім, коли я вже знала, що його там не було, я знала, що 100% повернеться. Він занадто сильний, він не може там загинути. Чи були у вас думки про те, щоб евакуюватися з України, виїхати під час війни і, можливо, зараз, коли тато буде їхати на лікування, рано чи пізно, це буде за кордоном, можливо, для того, щоб його супроводжувати? Чи взагалі не виникало таких думок? Дивіться, в мене були думки евакуюватись, але тільки один раз. Я думала поїхати до своєї тітки, другої сестри мого тата, в Португалію. Але це була, знаєте, така моментна тривожність і моментна думка. Тобто
одразу ж на наступний день я знала, що я не поїду, і я залишуся в Україні. На рахунок того, що чи я поїду з татом в Америку, невідомо. Тобто я не планую там залишатися, якщо і поїду, я не планую залишатися там надовго. Я обов'язково повернусь в Україну. Я не знаю, чи я поїду з ним, але я обов'язково поїду до нього в гості. Якими були першими ваші слова, коли ви з ним зустрілися? Що ви йому сказали? Чесно, я навіть не пам'ятаю, я просто його обняла, без слів це було. Я сказала тато, і все. Я його обняла, я плакала, і я не могла підібрати слів, я не знала, що йому перше сказати. І це просто була зустріч, така емоційна, але безсловесна. Що він сказав вам? Там привіт, Катюня, там нарешті я вільний, можеш мене привітати. І приїжджай до мене. Він мені подзвонив тоді ще перед нашою зустрічю. Приїжджай до мене, я одразу ж його обняла. Ми ще спілкувалися по телефону по дорозі. А коли ми зустрілися, якщо чесно, це було це такі емоції, це навіть не передати словами, і ми самі не могли передати це словесно татові, як ми щасливі його бачити, і як він щасливий бачити нас. Я думаю, можливо, ви бачили то відео нашої першої зустрічі, коли ми бачилися, коли ми обнялися. І він одразу почав мені говорити за ці набряки і як це все сталося. І потім вже ми почали обніматися, почали просто показувати свою любов до нього. Тобто, ми тобі привезли то, ми тобі привезли то, а він посміхається, він щасливий. І все. Це була якась така зустріч просто на емоціях. А що саме ви йому привезли? Це була якась їжа, це вітаміни, якісь ліки, чи що це було? Він просив привезти йому солодощі. Тобто він не такий сладкоєшка, але він просив згущенки, він просив еклерів, він просив оці вафлі Артек. І не тільки для себе. Він просив ящик, щоб поділитися зі своїми побратимами, зі своїми сусідами по палаті, і Наполеон він просив. Тобто це не були ліки, тому що ми не знали конкретно, що йому знадобиться там, тим більше він знаходиться в госпіталі, думали, йому там все надали і привезли те, що він просив. Ви з ним обговорювали взагалі, от ви говорите, що він почав говорити про набряки, там, про обличчя. Всіх шокувало вигляд, його вага, так саме, в якому стані тіло. Ви говорите, що він емоційно відновився, а чи відновився він уже фізично більш-менш? Як він почувається загалом, от саме якщо говорити про здоров'я і про тіло? Здоров'я, дивіться, вагу він набрав. Він набрав, останній раз, коли я з ним розмовляла на цю тему, він набрав порядка 6-7 кілограмів. Тобто зараз він виглядає набагато краще, ніж виглядав на перших фото. Рука в такому ж стані, тому що йому потрібна операція. А набряки вже практично зійшли, тобто він виглядає практично так само, як виглядав до пологу. Звичайно, йому ще треба набрати ваги. Звичайно, на лиці він став більш старшим, тому що полон, самі розумієте, він забирає і відчуття молодості на обличчі. Але в загальному в його фізичний вигляд набагато кращий. Це дуже добре. Катю, скажіть, будь ласка, чи говорили ви з родиною про те, що ви будете робити відразу після перемоги? От коли вже зможуть всі видихнути, коли закінчиться нарешті все те, що відбувається з нами нині, коли припинять гинути люди, коли повернуться наші військові? Чи є у вас якісь плани на поствоєнне життя? Поки що особисто я поки що нічого не планувала, тому що
Я не знаю, в якому стані взагалі буде наша країна в період післявоєнний і як довго буде відновлюватися наша країна. Ну, звичайно, я хочу відвідати Крим, звичайно, я хочу побачити знову Херсон, бо тому що я там бувала давніше. Звичайно, я хочу об'їздити всю Україну, побачити всі наші міста і до окупації, ті, які були до окупації, після окупації. І просто жити нормальним життям, бачити світ, бачитися з рідними, ходити на різні заходи і жити як звичайна людина. Я вірю, що так і буде. Катю, дякую вам за розмову і за вашого тата також спасибі. Друзі, підписуйтесь на канал, обов'язково поширюйте це відео і давайте надамо розголосу проблемі шахрайства, з якою, на жаль, зіштовхнулася родина нашого героя.